Україна ж вшанувала своїх захисників, тих, які віддали життя за свободу країни і наше мирне небо. У День пам'яті сотні родичів загиблих, учасники російсько-української війни прийшли покласти квіти до стіни пам'яті загиблих в Іловайському котлі. Це одна з трагічних і водночас героїчних сторінок битви за Україну. Панахиду за загиблими відслужив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. У цій війні, яка триває вже 7-й рік, країна втратила понад 13 тисяч життів. Це і вояки, і мирне населення. Як шанували героїв, розповість Владислав Круглов. Понад 8 тисяч загиблих, з них 3900 цивільних, 4200 українських військовослужбовців. Кінець серпня 2014-го був справжнім пеклом. Тоді українські збройні підрозділи потрапили у вороже оточення. Нашим військовим спочатку пообіцяли дати зелений коридор. Згодом цей коридор став пасткою для сотень через підступний вогонь з Російської Федерації. Так виглядав вихід українських військ з Іловайська. Кінець серпня назавжди трагічні дні для усієї України. Напередодні, у День пам'яті захисників по всій Україні приспустили прапори. Керівники держави поклали квіти до стіни пам'яті загиблих військовослужбовців. У Києві ж відкрили меморіал загиблим на сході киянам. Саме у ці дні 2014-го під Іловайськом загинуло 366 людей. Пів тисячі дістали поранення, 300 потрапили у полон. Моє життя було розділене на до і після. З того моменту, коли я вижив в першій бойовій атаці, я стикався з таким власним подивом, що я досі живу, а значить я мушу воювати, захищати і боротися. У Києві біля стіни пам'яті напередодні зібралися сотні родичів полеглих в російсько-українській війні. Люди приїхали з усіх куточків України, аби вшанувати пам'ять загиблих та подякувати нашим армійцям, які зараз боронять мир в Україні. Ці всі солдати, які на цих портретах, вони ангелочки, вони серед нас, і вони все чують і бачать. Терпіння їм, і щоб скоріше мир настав. Наші діти недаром загинули. Не повинен ворог перейти через межу. Завдяки їхній самопожертві ми з вами щодня прокидаємося у мирних містах. Завдяки тим, хто зараз нас боронить на сході, ми з вами не чуємо пострілів і вибухів. Завдяки їм живе Україна. Владислав Круглов, Владислав Костюков. Факти. ICTV.